Галиці до Селятина. Україна. Цією подорожжю я здійснив давню мрію – побувати в усіх областях і обласних центрах України. І Чернівецька область була останньою. Ось вона, найменша і одна з найкрасивіших областей України. Простір Чернівецької області. Ого. Краса. Так, Чернівецька область є найменшою за площею в Україні, з населенням в межах 1 мільйона чоловік. Але про все по порядку. Взагалі, мандри розпочалися з дамби Новодністровської гідроелектростанції, знімати яку під час війни, а вже ж заборонено, тому першою зупинкою став Галицький печерний монастир на сході області. Він знаходиться в селі Галиця, буквально на скелястому схилі на висоті приблизно 100 метрів над Дністровським водосховищем. Сам монастир, ймовірно, був заснований у 12 столітті за часів існування Руси і був відомий як Галицький скит, де знаходили собі прихисток ченці. Археологічні дослідження довели, що вже в 9 столітті до нашої ери на цьому місці існував культовий об'єкт, про що свідчать знайдені предмети язичницького культу та численні уламки давньої кераміки. А християнство остаточно тут закріпилося в давньоруські часи. Келії та приміщення знаходяться в печерах, які були видовбані у вапняку над Крутим Яром. Із монастирю відкривається приголомшливий вид на Дністер та його околиці. Дуже приємна місцевість. Каньйон, скелі, ліс. Таке місце якесь, чарівне. Монастир знаходиться на території Національного природного парку Хотинський, що розкинувся вздовж течії Дністра на виходах вапнякових порід, відомих під назвою Товтри. Я знаходжуся на місці одного з найвідоміших затоплених сіл в Україні, а таких, на жаль, чимало є в нашій країні. Це Бакота. Місце, де Дністровський каньйон, який є, до речі, одним з найбільших каньйонів в Європі, якщо вірити інформації в мережі інтернет, плавно переходить у Дністровське водосховище, яке було утворено в 1981 році при побудові Новодністровської гідроелектростанції. Тоді частина сіл були затоплені, в тому числі і Бакота. Історія, звичайно, сумна, але природа, але ці краєвиди дуже гарно. Бакота – це без перебільшень особливе місце. Простір, повітря, пейзажі. А якщо потрапити сюди на заході сонця, то ці спогади ще довго не будуть вас залишати. Дуже емоційна місцевість. Водоспад Гуполо знаходиться в селі Бабин на невеличкій річці Бабинка. Його складно знайти, бо він далеко від дороги. Сам водоспад є травертиновим, де вода спадає з вапнякової скелі. А прямо за водоспадом є великий вапняковий грот зі своїм специфічним вологим мікрокліматом. Археологічна пам'ятка Троянів вал, що знаходиться неподалік села Грушівці. Тягнеться невеликим відрізком до самого Дністра. Це земляне укріплення для захисту дальніх східних кордонів Римської імперії від набігу степових кочівників. На даній місцевості існують 3 таких відрізки, і деякі вчені ототожнюють цю територію з давнім містом Трифілум, що означає трилисник. Геологічна пам'ятка природи Шишкові горби біля села Нагоряни. Являє собою гряду конусноподібних горбів товтр, вапнякових утворень, які складаються з решток організмів, які мільйони років тому жили на дні Великого моря на цій території.
Палац Скибенецьких, селище Глибока. Колишній палац-резиденція сім'ї польських магнатів Скибенецьких, побудований в кінці 19 століття. Довкола палацу і досі існує парк, який був закладений разом із резиденцією. Зараз парк належить до пам'яток садово-паркового мистецтва Чернівецької області. Палац був побудований в стилі, характерному для віл Австро-Угорщини того часу. А вже ж час плине, і зараз палац є частиною місцевої лікарні. Успенський собор, село Біла Криниця, знаходиться на самому кордоні з Румунією. Тільки побачивши його здалеку, вже був здивований масштабом архітектури в такому віддаленому українському селі. Один з найоригінальніших храмів в Україні. Це Старообрядницький собор, побудований в 1908 році за проєктом австрійського архітектора. Куполи вкриті мідними листами з позолоченими хрестами, а в оздобленні собору використані тесане каміння, багатокольорова керамічна глазур блакитного, помаранчевого та рожевого кольорів. Вважаю, що він може зрівнятися зовнішньо із красою резиденції буковинських митрополітів у Чернівцях. Зараз стан собору, м'яко кажучи, незадовільний. В цей день він ще був зачинений, тому дослідити його зсередини залишив на наступний раз. Церква Вознесіння Господнього в селі Рідківці, побудована в 1894 році. Храм дерев'яний галицького типу. Деякі джерела вказують, що храм був побудований в 1906 році за проєктом Василя Нагірного, який побудував багато церков на заході України. Загалом подорожою неможливо уявити без двох речей. Це гори, про які ми поговоримо далі, і ріка Дністер. Саме Дністром йде кордон між областями. Це друга за довжиною ріка в Україні. В давнину мала назву Тирас. Бере свій початок на схилах Карпат і впадає в Дністровський лиман Чорного моря. Одна з найкрасивіших річок України однозначно. Успенська церква, село Валява. Перша церква на цьому місці була побудована в 1778 році, але до нашого часу дійшла у зовсім іншому вигляді завдяки численним перебудовам. Спочатку церква була оббита гонтом, а зруби були оббиті дошками. Зараз дошки пофарбовані в зелений колір, а дах зашитий залізом, що на боку, до речі, доволі типове явище. На даху знаходяться невеликі декоративні куполи. Візитівка середньої течії Дністра – панорама міста Заліщики з високого берегу кордону Чернівецької області. Я думаю, ви впізнали це місце. Коротше, за моїм лавромандрівським рейтингом, річка Дністер – наймальовничіша річка України. Саме в цій частині Чернівецької області, вздовж течії Дністра, куди не подивись, всюди гарно, всюди красиво. І взагалі слово «красиво» – це, напевно, ключове слово в цій подорожі. Та, в принципі, і у всіх моїх подорожах. Любов і подяка красі. Цей оглядовий майданчик розташований в селі Хрещатик на високому і крутому березі, де Дністер робить велику петлю. На цих лісистих схилах також розташована невелика церква. Палац Дезотте – село Вікно. Цей романтичний палац побудовано в 1809 році бароном Дезотте в західноєвропейському стилі. Поруч також знаходиться парк-пам'ятка садово-паркового мистецтва. Палац має вигляд середньовічного замку з арочним проходом в одній з веж. До свого ювілею в 200 років був пофарбований в рожевий колір, про що, власне, в мене залишились суперечливі враження. Але в цілому виглядає красиво в тіні зелених дерев. Зараз в палаці працює музична школа.
Цікавий факт, що на Буковині відомо про понад 130 печер, тобто можна сміливо заявляти, що на земля печер. Одна з таких печер карстового походження розташована прямо посеред поля біля села Погорілівка. Всередину я не заходив, бо не мав спеціального спорядження, але холод і містику відчув сповна. Знову одна з найцікавіших церков на Буковині та й навіть України. Бо таких релігійних споруд оборонного типу не так і багато. Церква Святого Іллі, село Топорівці. Мурований храм побудований в 1560 році як оборонний. З товщиною стін майже у 1,5 метри, замість вікон амбразури, а також парапет з бійницями на рівні даху по всьому периметру будівлі. Церква була зведена на кошти молдавського воєводи Барновського. Окрім Дністра, не менш відомими і важливими річками для регіону Буковини є Прут і Черемош, які завдяки відомим місцевим особистостям були багато оспівані в різних видах народного мистецтва. Це швидкі гірські річки, і у мене вийшла чудова можливість зняти їх з висоти пташиного польоту у місці їх злиття. Садиба Івана Миколайчука. Відомий український актор народився на Буковині в селі Чортория. Зараз на місці старої батьківської хати Миколайчуків відбудований музей, який відкритий для всіх бажаючих. Іван Миколайчук зіграв 34 ролі в кіно, написав 9 сценаріїв та мав 2 режисерські роботи. Першу свою роль Іван зіграв у 1964 році. Відомий український режисер Сергій Параджанов казав про нього: «Я не знаю більш національного народного генія. До нього це був Довженко». І знову церква, але тепер найдавніша на Буковині. Свято-Вознесенська церква в селі Лужани. Вона є одночасно найстарішою церквою і будівлею Чернівецької області. Вважають, що вона була побудована в 1453 році боярином Федором Вітольдом. І в самому храмі на стіні є напис підтвердження цьому. Неодноразово добудовувалася і використовувалася з оборонною метою. На перший погляд, церква зовнішньо має не особливо привабливий вигляд за рахунок сірого оздоблення і невеликих розмірів. Але вона є унікальним об'єктом із багатою історією, і справжній її скарб знаходиться всередині.
Це унікальні фрески, аналогів яким в Україні майже немає. Під час реставраційних робіт спеціалістами був проведений аналіз і виявлено, що створення фресок відноситься до 13-14 століття, що робить церкву старшою як мінімум на 2 століття за офіційну дату побудови. Садиба Оренштайна, місто Сторожинець. Садиба разом із парком була закладена в кінці 19 століття представниками багатого роду Флондеров, а на початку 20 століття садибу продають меценату Оренштайну. І від того часу починається розквіт навколишньої території. В 1912 році була створена паркова зона Дендрапарк, який з часом перетворився на найбільший парк Чернівецької області, який включений до пам'яток природи національного значення. Зараз Дендрапарк разом із садибою відноситься до Сторожинецького лісового коледжу. Зоологічний заказник Зубровиця. В Україні існує декілька локацій з відновлення популяції червонокнижних зубрів. Один з таких центрів знаходиться на природньому кордоні Карпатських гір та рівнини. Заказник був створений в 1993 році з метою відтворення популяції зубра. Під час мого візиту зубри були десь глибоко у лісі, тому побачити їх на власні очі не вдалося. Палац Мікулі Волчинських, село Буденець. Село колись належало польським панам Волчинським, які утворили родинні зв'язки з родиною Мікулі. Палац був побудований в кінці 19 століття французькими архітекторами. Являє собою оригінальну пам'ятку палацового мистецтва Буковини. Після встановлення совєтської влади родина Мікулі покидає палац і село. Зараз в стінах палацу розташована школа з румунською мовою навчання. І поки я знімав цей сюжет, на спортмайданчику грали діти, які спілкувалися виключно румунською мовою, що визивало подив. А це вже гірська частина Буковини. Починається і перший водоспад Королівський. Як в цілому і всі Карпати, просто насичена різноманітними водоспадами, які розташовані на невеликих гірських річках. Думаю, що треба навіть зняти окремий сюжет про буковинські водоспади. Річечка невеличка, швидка, чиста, ну і, а вже ж вона холодна. І така дилема. Хочеться скупнутись, і не хочеться скупнутись. Палац Манеску, село Чортория. В джерелах вказано, що палац побудований чи то в 19, чи то в 18 столітті. Немає однозначної думки. І що палац перейшов в руки багатія Манеску від іншого румунського землевласника. Побудований в еклектичному стилі з неоготичними елементами на вікнах. Зараз в стінах палацу працює психіатричний диспансер. Ще один з багатьох буковинських водоспадів, який одразу впадає в око. І відсутність людей знову тішить. Водоспад Піонерський, неподалік села Банилів-Підгірний.
Як я вже згадував, Чернівці було останнім обласним центром, де я не був. Це мій перший раз у місті, мав обмаль часу, тому відвідав декілька цікавих, на мою думку, локацій. Костел єзуїтів знаходиться в центральній частині міста. Одразу зацікавив мене за рахунок своїх дизайнерських рішень. Це пам'ятка неоготичної архітектури 19 століття. Зараз, на жаль, зачинене на реконструкції, тому огляд зсередини залишив на наступний раз. Будівля економічного факультету Чернівецького національного університету впадає в око своїми архітектурними і кольоровими властивостями. Розташований в центральній частині міста. Має 4 поверхи і загалом прикрашає собою вуличний ландшафт, особливо на фоні блакитного неба. Кафедральний собор Святого Духа, зведений у середині 19 століття в стилі італійського ренесансу. Собор мурований, триверхий, з 2 вежами, дзвіницями і куполом висотою в 46 метрів. Собор вважається головним православним храмом Чернівців і пам'яткою архітектури місцевого значення. Дворик принца Гогенлоя. Це кам'яниця разом із внутрішнім двориком належала колись родині краєвого президента Буковини принца Гогенлоя, що обіймав цю посаду до розвалу Австро-Угорської імперії. Очевидно, маєток був гарно облаштований. Двір прикрашає кругла клумба, кам'яна криниця і гарний садочок. Місто Чернівці – особливе місто на мапі України. Мультикультурність, особлива архітектура разом із плануванням міста однозначно нікого не залишить байдужим. Внутрішні дворики, колодязі, естетика архітектури, рівні, розмежовані вулички без багатоповерхових будівель. Коротше, краса на кожному кроці. Чернівецька ратуша – пам'ятка архітектури національного значення, побудована в 1847 році в стилі пізнього класицизму. Є домінантою центральної частини міста. Будинок «Корабель» або «Шифа» – одна з архітектурних візитівок міста. Друга назва означає з німецькою «корабель» – «шиф». Звужений фасад нагадує якраз ніс корабля. Зведений наприкінці 19 століття, і виглядає дуже ефектно. Музичний пам'ятник Ференцу Лісту був встановлений на честь приїзду видатного піаніста в 1847 році, який дав декілька концертів у Чернівцях. Навіть сам факт цього вже просто захоплює. Площа Турецької криниці є історичною пам'яткою, яка з'явилася в цьому місці кілька століть тому, з тих часів, коли вона була під окупацією Османською імперією. Тоді площа мала великий кам'яний резервуар з водою. Вірменська церква Чернівців, збудована в романо-готичному стилі і освячена 1875 року. Поява церкви пов'язана з бажанням місцевої вірменської спільноти мати свою церкву та школу. І церква була зведена шляхом збору добровільних внесків. Керував будівництвом відомий на той час архітектор Йозеф Главка, той самий, хто є автором резиденції митрополітів Буковини. А завдяки чудовій акустиці храм зараз також працює як органний зал.
Панорамний вид на Чернівці. 600 з гаком років цьому красивому місту. Перлина Буковини. Найвідоміше місце в Чернівцях, а можливо і у всій країні, це корпуса Чернівецького національного університету імені Федьковича. Є домінантою всього міста, має велику доглянуту територію. Це колишня резиденція митрополітів Букни і Далмації, що входило до складу Австро-Угорської імперії. Є пам'яткою архітектури національного значення. Весь комплекс був збудований всередині 19 століття відомим чеським архітектором Йозефом Главкою, який є автором багатьох європейських споруд. Ну от як, наприклад, Віденської опери. І що найважливіше, резиденція зараз є об'єктом світової спадщини ЮНЕСКО. Будівництво такого грандіозного проєкту було затверджено самим імператором Францем Йосипом. А за масштабами будівництво резиденції не мало аналогів на Букні і коштувало дуже великих інвестицій на той час. Весь комплекс збудований в дусі еклектики і в цілому нагадує середньовічний замок. Двір з трьох боків замкнутий корпусами і дивує своїм масштабом і матеріалами, з яких вони були зроблені. Це і високі цегляні стіни, оздоблені червоною теракотою і різьбленим каменем, високі вежі з куполами, вкриті поливаною різнокольоровою черепицею, яка утворює красивий малюнок буковинських народних килимів. Надихаючись місцевими колоритами, автор реалізував в дизайні також і гуцульські мотиви. Загалом резиденція складається з митрополичого, семінарського, монастирського корпусів та саду. До складу митрополичого корпусу входить декілька залів, різних за стилями та внутрішнім оздобленням. Велика мармурова зала виконана з білого та чорного мармуру, а особливою рисою є наявність бічних колонад та балконів. З різьбленої стелі звисає витончена люстра. Червона зала нагадує собою велику дерев'яну шкатулку. Стіни оздоблені китайським шовком, стеля декорована орнаментом, а підлога встелена паркетом з червоного бука, дуба та зеленої липи. Загалом внутрішнього та зовнішнього комплекс вражає своїми розмірами, масштабами та розкішшю. З другої половини ХХ століття, після Другої світової війни, в резиденції митрополітів розміщені корпуса Чернівецького університету, які знаходяться там і сьогодні. Народний будинок творчості, місто Вижниця. Це колишня будівля головної синагоги міста. Була зведена в 1789 році. В Радянському Союзі тут розмістили будинок творчості. Саме в цьому будинку розпочинав свій творчий шлях народний артист України Назарій Яремчук, і творчість якого тісно пов'язана з видатним українським артистом Володимиром Івасюком, пам'ятник якому встановлений в його рідному місті Кіцмані. В місті Вижниця також знаходиться музей-садиба Назарія Яремчука, створений в батьківському домі, де пройшли дитинство і юність співака. Це типовий буковинський будинок з високим черепичним дахом. Зараз за садибою доглядає старша сестра Назарія. Сокільська скеля, село Тюдів, являє собою скелясте урвище на лівому березі ріки Черемош. Висота 100 метрів, довжина 250, розташована на дорозі Чернівці-Путила. Водоспад Сикавка розташований у підніжжя Сокільської скелі на невеличкому потічку під назвою Сикавка, що впадає в річку Черемош. Цікаво, що поруч розташований один з перших пам'ятників Тарасу Шевченку на Буковині.
Скеля Кам'яна Багачка, село Бісків. Геологічна пам'ятка природи місцевого значення. Розташована на березі річки Путили. Висота скелі 30 метрів. Із нею пов'язана декілька легенд. Але це всього лише легенди, які мало чого мають із реальністю. Ріка Черемош, довжина 80 кілометрів, тече українськими Карпатами на Буковині і на Гуцульщині. Найбільша притока пруту. Назва Черемош походить від слова черемха, що вказує на прибережну рослинність. Ну це ідилія. Після дощу. Сонце, свіже повітря, зелений ліс і відсутність людей. Це просто казка. Дякую, Карпати. Водоспад Середній Гук, який має аж 3 каскади спаду води. За народним переказом, вода в цьому водоспаді є цілющою, а його обриси декому нагадують дівчину в білому вбранні. Розташований в долині річки Смугар, що неподалік села Розтоки. Взагалі, ця місцевість має назву Буковинські водоспади, де знаходиться ланцюг з 7 водоспадів в мальовничій місцевості. Ще мені пощастило потрапити під дощ і побачити велику кількість рідкісних земноводних вогняних саламандр. В Україні вони мешкають виключно в Карпатах і занесені до Червоної книги України. Ну це вже 3-я саламандра, яка трапилася мені на моєму шляху, поки я йду до водоспадів. 3-я. Водоспад Великий Гук – найбільший водоспад Буковини, заввишки 19 метрів. Знаходиться також в каскаді з 7 водоспадів річки Смугар. Я так гадаю, що ці водоспади мають певну сезонність. Весна, після дощу, ну він такий потужний, великий. Це неймовірно. Це неймовірно. Я просто чого кажу неймовірно, бо ну, реально великий водоспад і 0 людей. І в голові не вкладається, як таке можливо. Це неймовірно. Щасливий бути тут. Гірський перевал Німчич, висота 550 метрів. Розташований в межах Національного природного парку Вижницький. В минулому тут бували Іван Франко, Леся Українка, Юрій Федькович. Зараз цей перевал є об'єктом туризму, де є діє невеликий гірськолижний курорт. Поблизу є джерела мінеральних вод, а навколо багато туристичних троп. Дорогою до перевалу Німчич в Свинка є дерев'яна Миколаївська церква, яка є типовою для буковинської місцевості. Вона була зведена в 1925 році. Храм повністю вкритий залізною бляхою, що виглядає дуже ефектно, особливо серед зелених гір. Взагалі село Виженка колись було курортом, куди приїжджали люди зі всієї Австро-Угорської імперії на відпочинок. Скеля Кінашка – геологічна пам'ятка природи місцевого значення в межах Вижницького району. Скелі виділяються серед букових лісів і розташовані у важкодоступному місці, куди пішки достатньо складно дістатися. Кінець моїх лавромандрів лежав через стрімкий серпантин найвищого автомобільного перевалу українських Карпат – перевалу Шурдин. Висота 1173 метри. Ця дорога була побудована ще за часів Австро-Угорщини, а відрізок через перевал не має асфальтованого покриття і взимку проїзд цією дорогою повністю зачинений. На найвищій точці відкривається неймовірна краса Карпат і відчувається уся унікальність і неповторність цієї природньої краси, де можна насолодитися як тваринним, так і рослинним світом.
Природа Буковини – це водоспади, букові праліси, полонини з низькими хмарами, червонокніжні тварини, місце, де безліч річок і води, де багато зелені і чисте повітря, місця з давньою історією, яку хочеться вивчати, місця, куди хочеться повертатися, бо ти на своїй українській землі. Люби та знай свій рідний край.